Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Ми з вами трохи переміщуємося на болото. Кое-що дивне продовжує відбуватися у Білгороді, що біля нашого кордону. Якщо раніше білгородчани сиділи собі перед телевізором і підтримували або ж просто мовчали про війну, то зараз можуть відчути її на власній шкірі. І почати наш блог про так звані «кокіє-то хлопки» в Білгороді я б хотіла із сюжету росіянського телебачення. Дивимось. Системы противовоздушной обороны отработали в Белгородской области. Там, по данным нашего оборонного ведомства, уничтожили 10 украинских ракет, все от реактивных установок залпового огня «Альха». Сообщается также, что в результате разрыва снаряда в Белгороде 2 человека пострадали, у них осколочные ранения. Повреждены многоквартирные дома и более 30 автомобилей, работают оперативные службы. Между тем, слова поддержки жителям российского города выразили в Сербии. «Белгород, мы с тобой». Такие плакаты развернули болельщики на матче баскетбольной Євроліги, пам'ять о тих, хто погиб із-за варварської атаки бойовиків перед Новим годом. Альха, знаєте, таке дуже мерзопакосне слово перекладене, але добре, це ми пропустимо повз вуха. Але поговоримо про невідповідність картинки і слів, адже поки російська пропагандистка розповідає про успішну роботу ПВО, нам показують пошкоджені автівки. Але більше злості, ніж у нас сміху, ця ситуація викликає у самих білгородчан. У місцевому телеграм-каналі цей сюжет підписали так – про обстріл Білгорода на Первому каналі сняли сюжет на 22 секунди. Може, у них ліміт какой-то? Дивно звучить, але доведеться погодитися з білгородчанами, бо на такі новини, особливо без фрази «все йде по плану» і «Росія побіждіт», чи то пак «побіждьот», у них справді небагато ефірного часу. Ну і напередодні у Білгороді було гучно, а може навіть занадто тихо, бо ж була загроза ракетних обстрілів. Окупаційна влада БНР просила повернутися в домівки і не підходити близько до вікон. Тим часом міжнародна постійно стурбована і засмучена, і трохи патетична спільнота все більше говорить про оці невідомі обстріли в Білгороді. Наприклад, видання Deutsche Welle пише про так звану траурну тишину в городі. Журналісти навіть написали репортаж про Білгород. За їхніми словами, місто на Росії, цитую, поринуло у жалобну тишу. Три найбільші торгові центри не працюють, громадського транспорту поменшало, скасовано усі розважальні заходи. Масовими залишаються громадські заняття з надання першої медичної допомоги. Якось це трохи нагадує той напружений час в Україні перед початком повномасштабного вторгнення Росії. Ну, хіба ні? Найчастіше місцеві вважають за краще перечекати обстріли у родичів у Воронезькій та Курській областях. Поки що там бавовнятко бігає не так швидко, як на території Білгородщини. Ну, але, власне, у невеликих населених пунктах найбезпечніше, принаймні так вважають росіяни, які живуть у тій прифронтовій зоні. Питання тільки в тому, скільки ще буде обстрілів, риторично запитує один із співрозмовників Deutsche Welle. Ота сама міжнародна спільнота починає співчувати білгородчанам. Ви собі лише уявіть. Цікаво, чи таке ж співчуття і такі ж риторичні питання вони ставили собі, коли Росія обстрілювала Маріуполь, коли російські військові вбивали, гвалтували і крали у Бучі, коли міжнародна спільнота побачила масові поховання в Ізюмі чи підвали у Херсоні. Вони теж зітхали з таким собі сумом. За інформацією пропагандистських медіа, близько 2000 білгородців пішли на війну в Україну. І це, по-перше, тільки за контрактом, а по-друге, інформація на вересень 23-го року. Вони пішли вбивати українців, красти з чужих домівок і зносити міста і села з лиця землі. А потім сидять і питають, скільки будуть продовжатися обстріли, або будуть казати «А нас за що?». А за що? Лише цієї доби в Херсоні одна людина загинула, а п'ятеро отримали поранення. А за що Україна має траур 1 січня у Києві? Бо наприкінці року Росія своїми ракетами вбила 32 людини лише у столиці. Без риторичних питань про Білгородщину ми з вами говоримо далі, бо ж наші військові здійснили рейд у лігво окупантів. Розвідники завдали ворогу чергових втрат. Про це повідомляє головне управління розвідки. У зв'язку із частими випадками диверсії з боку росіян і заради захисту цивільних українців, які проживають у громадах поблизу державного кордону, українські воїни реалізували комплекс спеціальних дій.
На російських позиціях у Грайворонському районі Білгородської області вище керівництво окупаційної армії запланувало перевірку через невдоволення і скарги тамтешнього особового складу кепськими умовами служби. Перед приїздом московських ревізорів рядові загарбники заметушились, стали проводити активні інженерні роботи, аби завдати ворогу втрат та погіршити його морально-психологічний стан. Спецпризначенці ГУР спланували здійснити спецоперацію. Під час виконання завдання розвідники замінували єдину дорогу, якою пересувались загарбники на вказаній ділянці, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів зараз уточнюється. Ми сподіваємося на збільшення цієї чисельності, тому що ми розуміємо, що і у прикордонних регіонах, так і у прифронтових містах і селах ситуація для цивільного населення є пекельною кожного дня через обстріли окупантів. Глянути хоча б на Херсон, глянути на те, як зараз живе Куп'янський район, це вже інша Харківська область. Ситуація залишається важкою, тож ця спецоперація, можливо, трошечки нашим людям полегшить життя.